Ну що ж, друзі, виїзна гра проти Атлетік Більбао. Якщо зараз ми зможемо їх переграти, то ми їх обгонимо в турнірній таблиці. Ді Маркос проходить, робить навіс, удар від Гарсії. Я кара на воротах, який в нього рейтинг. Робить навіс. І можна вперед. А де ваша пейсуха? Ой, сильно загнав. Вище. Тоні Вілля. Та якби ж ти верхом віддавав. Вони в команді одні Вільямси. Ну тут... Краще б ти не вигравав. Краще б ти не вигравав, дядь. А нам перемога просто необхідна. Ерік розпасовується. Віддам далі. Мігель. Сам пройде. Може зробиш подачу? Блін, ребята. Вмикайтеся в гру, вже час. Ми вже зливаємо 1-0. Добик. Довбик! Паредес його зупиняє. Вільямс молодший. На Вільямс старшого. Не знаю, вони брати чи ні. Явно не найкращий початок для нашої команди. Та взагалі останні поєдинки ми проводимо не найкращим чином. Проходить. І в дальню. І постріл. Шведою! В реальному житті Жирона показує куди кращий футбол. З розвороту б'є. Гарсія. Знову дальній удар. Максимально в нас сьогодні не йдуть передачі. Пихне він, блін. Перший тайм 1-0. Другий тайм починають футболісти в білих футболках. Таку саму футболку, де не тільки, можете придбати в моєму інсташопі. Посилання залишаю в описі. Дай, дай! Ну, не туди. По-перше, довго, по-друге, абсолютно не точно. По ногам бив. Ну бив просто по ногам. Вів'ян. Давай. Туди сам. Тоні Вільям, блядь. Вільямс молодший віддає на Муньяна і... Остання путь. Вільям старший. 2-0. На жаль, Жирона в нас не дуже то й готова до цього матчу. Як виявляється. Віддав. Бий! Ну якби зараз ми забили... Добик! Ну! Ну! Пусті ворота! Пусті ворота, Ібрагім Кебе! Вімкнулися! Якщо зараз постараємось, то можемо навіть вирвати нічию. Нічия в такому поєдинку – це дуже хороший результат! Та вдалі. Зайду. Не пройшло. Рейра. Рука! Там навіть не треба сперечатись! Я тебе дуже сильно прошу... реалізувати. Головне, щоб не пропустили, тому що дуже часто таке трапляється в ФК-24. Ти робиш камбек і на останніх хвилинах пропускаєш. Катають вони дуже сильно, вони... Ну, як воно проходить? Як воно проходить? 88 хвилина. Віддає назад, зараз вони будуть розпасовувати. Вийдуть під удар, ну це класика. Всі просто сіли в захист. Хорош добик. Ну все, не встигнемо. Ну, чесно кажучи, якщо ми й далі будемо грати так, як грали в другому таймі цього матчу, надії на Єврокубки дійсно є. А поки в реальному житті Ліга Чемпіонів, Ліга Європи та Ліга Конференції на перерві, топ-чемпіонати продовжують нас радувати хорошим футболом. І зробити перегляд футбольного поєдинку можете ще цікавішим за допомогою наших друзів з FOVBET, які ж до того ще видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в описі. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. І вже, друзі, в нас 10-та позиція. Зараз будемо грати проти Рая Вілікана. Ну, сподіваюся, що хоч в цьому поєдинку нас буде чекати перемога. Якщо в цьому матчі не брати бали, то я не знаю взагалі, який нам треба ще поєдинок, який нам треба ще опонент. От я помітив, Довбик дуже часто втрачає свою позицію. Ух ти, бля. Неприємний був рикошет. Дякую. Хорош, Циганков повернувся, допоміг. Відіграв назад і тепер з захистом починаємо свою атаку. Девід Лопес повертає. Ми навіть не можемо поки що перейти нормально в центр поля, але от зараз проходимо. Бий! Рука! Рука! Вітямба, роби те, що ти вмієш робити. Забивати голи. 1-0, 16 хвилина. Боже мій, як тягне цей голкіпер. А ні. Непогано задумано, але, на жаль, виконати не вдалося. Так. На виніс. Яке пенальті? Ти що, блядь, вообще гониш? Фреса, блядь.
Та ну камон, це вже було намальовано, реф. Як же Голкіпер притягнув по ходу матчу? Такі не беруться. От такі моменти дуже неприємні. Ого! Ну! А як відкрився? Захисник центральний взагалі кудись втік. Утримуйте, друзі. Погнав. Пройшло. Та ну! Як він там виштовхнув м'яч, я не знаю. Після першого тайму 2-1, ми поки що перемагаємо. Центр тримай. Віддає він подачею. Атака продовжується. Позо. Віддає. Удар! Я не знаю, що вам сказати, дуже важко. Томас. Повертай назад на Унай Лопеса. І вийти, зайти, куди нам треба. Протягує. Дуже багато разів я почав прибирати захисників. Так. Томас. Хорош. Але все одно, пенальті в наші ворота був намальований. Дав далі. Наїбали. Гарсія! Гарсія! 3-2! 67 хвилина. Та все одно відчувається, що ми сильніші, ніж наші сьогоднішні опоненти. Просто як потяг несеться. Розігрують. Під удар! Під удар! Знову ж таки зблизився. Вони, напевно, не повірили, що я піду до останнього прямо по самій лінії. Задача на даний поєдинок була виконана. 3 бали ми забрали. Після 26 зіграних турів у нас 8 позиція. Атлетік Більбао і Атлетико Мадрид зіграли на одну гру більше. Ми все одно зайдемо в зону Єврокуб. Як би нам важко не було, ми там опинимося. До речі, ми вже можемо податись в Челсі. Але робити цього ми, звісно ж, не будемо. Або Жерона, або до побачення. До речі, Добик являється другим в гонці бомбардирів чемпіоната Іспанії. Ну, звісно ж, перше місце Роберт Лівандовський. 26 ігор, 20 забитих голів. А де той голкіпер? А, ось цей голкіпер, 75 рейтинг. На тебе неабиякі надії. Наступна в нас гра буде проти Мальорки. Порівню, це така сама команда, як Райо Велікано. Ну, ви знаєте, мене дуже сильно порадувало те, що ми підписали Порту, і в нас з'явився ось такий голкіпер. На Порту віддаю передачу. Порту. Так, Мюрки. Я вам кажу, цей голкіпер це просто знак. Як мені здається, він не надто прямо високий. Не було ні гри рукою, нічого. Замахи не працюють. Віддав вище. Ібрагім Кібе. Поки що просто шукаємо свій момент. Хорош. Так, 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 рука. Ну якщо було, то було. Зроби третій гол. Ось він, найкращий пенальтіст нашої команди. Хоча, як на мене, в тому моменті Довбик повинен і сам був реалізовувати. Дардер. Блін, Порту, ідіот, ну. Ще далі пас. От зараз він все тягне. Ну поки що все тягне. Атака продовжується. От зараз можемо... Саму. Далі передача проходить. Добре, що якщо не голкіпер, то захиснички. Ось вона. А чому справа, яльо? Взагалі не зрозумів Добика в цьому моменті. Опа! Да, ну я піджепотав вже! Так. Так. Подача. Тягне. Все бере. А навіть не дають їм подати кутовий. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком 1-0. 50% від іспанського клубу мають власники Манчестер Сіті. Тому, друзі, тут не все так просто. Ну от не даються нам просто так перемоги. Треба дійсно пітніти від поєдинка до поєдинку. Центр зараз віддасть. Не влаштовуй мене 1-1 в такому поєдинку. Проти такого опонента. А це... Ідіот, і він ще вибачається стоїть. Ну, голкіпер тягнув. Тягнув, коли це було можливо. Віддає передачу. Вони розуміють, що ось такі прямі паси дуже добре працюють. Ну, хоча б так. Тому... Порту! Захисник вибиває. Побіг. Порту. Ми програємо Мальорці 2-1.
не просто важко, а дуже важко. У нас залишилось 11 матчів. Для того, щоб зайти в топ-6, треба тривало. Ну, ви бачите, між 5-ю і 10-ю позицією досить щільно розташовані команди. Ну, скоріш за все, Барселона вже чемпіон. Хоча мадридський Реал може і потягатись. І перед тим, як ми перейдемо до заключних поєдинків, я вам хочу нагадати про мого партнера, продавця монет Lema Foodcoin, у якого зараз стартанули новорічні знижки. Хочеш хороший склад або просто повідкривати паки, тобі до нього. Не один рік з ним співпрацюю, все на найвищому рівні. Переходьте, посилання залишаю в описі. Я вже не буду робити абсолютно ніякі прогнози. Віддає передачу Амір, ну як вони возять? Як вони возять з перших хвилин? І друзі, це чемпіонат Іспанії, що ви хочете? Тут не так просто і грати. Отак. Хорош. Розвернув. Оу. Отак. Ну поки що катаємо. І все, блядь. Право. Оце ось світла голова. І все. І більше нічого ж не треба. Не підемо. А от циганкова запусти. Куди попали від нам? Ікебаря. Мені здається, це просто неможливо. Майже всі голи вони нам забивають з воротарської. Та він вичитав це все. Ну він же бачив, що я готую замах. Перший тайм і в нас 1-1. Тільки ти наближаєшся до зони Єврокубків, як одразу тебе відкидує. Моментально просто. Тут ти на 7-й позиції, раз вже на 10-й. Здавалось би, ми їх повинні взагалі переїжджати, не помічаючи. А з іншого боку, ну, схералі. Така сама команда, яка має свої амбіції, свої бажання, свої задачі. Опа. Хорош. Сам. Повертається, і він допомагає. Ви розумієте, що вони грають до останнього. Побіг. Ну я не знаю, як треба ще виводити віч на віч. Ця гра просто з мене знущається. Тільки ти забиваєш, виходиш вперед. На тобі. Отримуй. Циганков. Ще. І он. Туди. Ти ще повинно приносити плоди. Подача. Довбик. Поперечка. Ще довбик. Опа. Дядя. Як там справа? Порту. Це дебютний гол Порту за Жирона. Ну як ви бачите, ми граємо просто на характер. До останнього. Ще на виніс. Рука. Реф. І чо? Просто краще. Ну що ти будеш робити? 3-3. Поки що ми продовжуємо сидіти на 10-й позиції. І в нас залишається 10 турів в чемпіонаті. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.